Шановні українці, вітаю вас. Надійшла сумна новина. Президент Зеленський підписав закон про розпродаж української землі. Цей закон не про землю, як його називають. Цей закон про обезземелення українських селян, про демонтаж української державності. Цей закон прийняли не заради того, щоб відродити село, відродити фермерство, відродити нашу силу. Цей закон прийняли виключно заради того, щоб отримати черговий кредит Міжнародного валютного фонду. Тому що їм треба гроші, які вони потратять, проїдять і розкрадуть, і збираються заробити ці гроші за рахунок селян. Найкраща підтримка владі – це щоб селяни могли продати свою продукцію, а не виливати молоко свиням чи огірки викидати на асфальт, як це було в Херсонській області. А коли влада бреше, розказує, що вони хочуть через продаж земель помогти людям, та ви їм поможіть сьогодні продукцію свою продати. Вони не можуть навіть відбити ті гроші, які потратили на те, щоб вирости ті огірки, не кажучи вже про те, щоб купити землю. Тому я хочу сказати, в новому парламенті перше, що я зроблю, і наша команда, ми скасуємо цей антиконституційний закон. На жаль, перед минулими достроковими парламентськими виборами люди мене не почули, коли я на кожній зустрічі попереджав, що від того, яка буде більшість в парламенті, залежить доля української землі. Усім хотілося веселухи, усім хотілося приколів і віддосиків. А замість веселухи і віддосиків у підсумку отримали розпродаж української землі, демонтаж української державності і селян, у яких заберуть землю. Тому я зроблю все, щоб повернути землю у власність української нації. Ті, хто хочуть її обробляти, матимуть повну можливість і повну державну підтримку її обробляти. Ті, хто захочуть продати свій пай, а сьогодні його продають тільки тому, що він його не годує. Так от я зроблю все, щоб була нормальна ціна на пай. Але ті, хто захочуть продати свій пай, щоб продали виключно до Державного земельного банку. В Україні знайдеться мільйони людей, які захочуть взяти в оренду і обробляти цю землю. Українська земля буде належати українцям, а не транснаціональним корпораціям, латифундіям і манкуртам без роду племені, які сьогодні дорвалися до влади. Тому що для них ключове – це день простоять, ніч продержаться і розтринькати кредити. Для мене ключове інше. Земля повинна належати українцям, тому що без землі не буде нас, не буде української нації, не буде української держави. І ті, хто цього не розуміє, цих елементарних речей, не мають права на те, щоб керувати країною. Тому що наше коріння з української землі. Ця земля полита кров'ю, потом і сльозами українців, мільйонів українців, які життя своє віддавали, її захищаючи. І не вам, зелені ідіоти, дерибанити цю землю для того, щоб отримати черговий кредит. Земля наша, земля буде служити українській нації і зароблятимуть на цій землі українські селяни. Я це зроблю.